Що ж, продовжуємо. Почнемо цю ефірну годину з ситуації в Авдіївці, що на Донеччині. Про це дізнаємося в начальника Авдіївської міської військової адміністрації. Віталій Барабаш з нами на зв'язку. Пане Віталію, мої вам вітання, дякую, що долучились. Пане Віталію, почну з теми дітей. Напередодні ви говорили про те, що з Авдіївки вдалося вивезти двох дітей. Ще двох шукають. Чи змінилася ситуація за цю добу? Слава Україні, вітаю. На жаль, ситуація не змінилась. Дійсно, на вихідних вивезли двох дітей. Наразі ще залишаються двоє неповнолітніх. Шукаємо. На жаль, ще не знайшли. Орієнтовно знаємо, де знаходиться одна дитина. Ну, було декілька локацій, які нам підказали небайдужі місцеві мешканці, де ну, діти теоретично можуть приховуватися. Перевірили дві локації, залишається ще дві. Ну, сподіваюся, що завтра знайдемо. Пане Віталію, це просто фізично ви не можете знайти, чи батьки ховають? Батьки ховають. Ховають. Ну, по-перше, ситуація ускладнюється тим, що в місті, ну, в день взагалі майже тиші не буває. Постійні обстріли по місту, і тому дуже складно пересуватись містом. Тим більше, ну, знаєте, як кажуть, сарафанне радіо, воно працює, як тільки вони, ну, десь там, чи поліцейська машина, чи наша машина заїжджає десь в стару частину міста, то зразу передається інформація, що от заїхали представники влади, шукають і переховують, ну, тобто міняють локації. Іноді там раз на декілька днів міняють локації. Абсурд, дійсно абсурд, якийсь сюрреалізм. Як так може бути, батьки самі наражають на дійсно смертельну небезпеку своїх дітей, залишаючи. Але ж ми розуміємо, що це просто ждуни. Це люди, які чекають руського міру, і навіть їм життя їхніх дітей, скажімо так, нічого не вартує, тільки якісь там умовні, якісь там ідеї в головах. А щодо цивільних, от чи змінилася кількість охочих виїхати? Потроху, ви знаєте, потроху їдуть. Сьогодні, до речі, вивезли 7 людей. Одну людину з обмеженими можливостями. Їдуть. Вчора нікого не було, сьогодні 7, на завтра до 10 записано. Ну, не факт, що всі 10 поїдуть, бо ну, і таке дуже часто відбувається, люди записуються на ранок, їх приїжджають забирати, люди відмовляються. І таке, на жаль, буває. А скажіть, будь ласка, от чи доводиться, от знаєте, часто переконувати, вмовляти зі сварками? От які методи, знаєте, ви зараз використовуєте, які найбільш дієві для того, щоб переконати таких людей? Не повірите, мабуть, 90% всіх цих розмов, вони дійсно на підвищених тонах, вони на якихось уже там, знаєте, ну в наш бік це точно якісь там сварливі слова йдуть. Не без того, поліція, волонтери, які задіяні саме в евакуації, там кожного дня вислуховують купу, ну вибачте, різного лайна. На жаль, так. Але ж це наша робота, маємо її виконувати. Білий Янгол, поліція, придані сили поліції полку Київ в місті також займаються евакуацією. Ну і волонтери, зрозуміло, що велика подяка цим хлопцям і дівчатам, які все-таки нам допомагають в евакуації. А, пане Віталію, і ви не сказали, можливо, є цифра точна щодо цивільних, скільки їх? 1812. Почули. Пане Віталію, я вам дякую за те, що долучились. Я вам бажаю успіху у вашій роботі. Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку.